Доброго вечора, понеділка, 15 червня. В прямому ефірі вам вважає служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Саме зараз час говорити про те, чим цього дня жила Україна, світ і Миколаївщина. В студії Павло Москальов, мої вітання. Актуальні теми стисло. Миколаївські волонтери продовжують допомагати українській армії. В зону АТО відправилась побутова техніка та спортивний інвентар. Наша країна переживає такі серйозні времена. Переживают войну на Востоке, куда ребята сейчас отправятся выполнять свои задачи. Им поддержка необходима любая, крайне важная, как материальная, так и моральная. Актуальні питання працевлаштування та соціального забезпечення учасників бойових дій та членів їх родин обговорили в обласній державній адміністрації. Краплина крові врятує життя. У Миколаєві відзначили День донора. І розпочинаємо з офіційного повідомлення. У Мінську у вівторок 16 червня пройдуть зустрічі контактної групи із Донбасу і трьох підгруп. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє прес-секретар другого президента України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Цитую. Завтра, 16 червня, у Мінську відбудеться зустріч учасників тристоронньої контактної групи за участі представників так званих ДНР та ЛНР. В зустрічі візьмуть участь Хайді Тальєвіні, Леонід Кучма, Азамат Кульмухамед. Зазначила вона і додала, що початок зустрічі заплановано на 16-ту за Києвом. Оліфер також повідомила, що перед зустрічю відбудуться засідання трьох підгруп із безпеки, політичних та гуманітарних питань. І до місцевих подій. Миколаївські волонтери продовжують допомагати нашій армії. Цього разу благодійники передали батальйону міліції спеціального призначення, які несуть службу в зоні АТО, побутову техніку та спортивний інвентар. Вже завтра подарунки відправляться на передову. Репортаж Наталки Приходько. Благодійний фонд народного депутата України Ігоря Бриченка крокує з турботою, допомагає правоохоронцям вже не вперше. Восени активісти передали на потреби армії мікроавтобус. Наша країна переживає такі серйозні времена, переживають війну на Востокі, куди ребята зараз відправляться виконувати свої задачі. Їм підтримка необхідна любая, крайне важлива, як матеріальна, так і моральна. Зараз спецпризначенці звернулися з проханням облаштувати блокпост. Зважаючи на спеку, нагальна потреба була у холодильнику. На дозвілля – телевізор та тенісні столи. Це питання волонтери вирішили за декілька днів. Це буде все їхати на блокпост, буде знаходитися там. Скажем так, для тех, которые будут уезжать в ротацию, будут находиться в зоне боевых действий. На цьому благодійники не зупинятимуться та й надалі допомагатимуть військовослужбовцям. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У березні нинішнього року в країні було оголошено демобілізацію. Тисячі громадян нашої держави, які майже рік прослужили у лавах Збройних сил України, виконуючи завдання в зоні АТО, повернулись додому. Питання працевлаштування, соціального забезпечення їх самих та родин досі залишаються актуальними. Сьогодні вони обговорювалися на нараді в обласній державній адміністрації, в якій брали участь не тільки представники відповідних владних структур, але й військові та представники волонтерських організацій. 996 демобілізованих учасників антитерористичної операції зареєстровано на Миколаївщині на 11 червня. Серед них учасники бойових дій, інваліди, всі потребують індивідуального підходу. Програм прийнято багато, навіть виділено фінансування, але ми щоденно стикаємось з якимись питаннями особистими, які потребують вирішення і не вирішуються системно. Тому мені б хотілося порозібратися детально в тих питаннях, які на сьогодні існують, для того, щоб можна було їх узагальнити і вирішити в найкоротший термін. Серед таких питань, зокрема, земельні. Як з'ясувалось під час наради, учасники АТО, які мешкають у сільській місцевості, фактично позбавлені отримання так званої пільгової земельної ділянки. За законодавством, як сільські мешканці, вони мають право на 2 гектари землі на загальних засадах. Є проблеми щодо навчання членів сімей учасників АТО. Законодавчо лише вирішена проблема з вступом у вищі навчальні заклади самих демобілізованих. Дуже повільно вирішується житлова проблема, але тут можна сподіватися на обласні та державні програми, серед яких обласна програма «Турбота». На сьогодні 94 сім'ї загиблих. Нас, звичайно, дуже турбувала підтримка сімей загиблих, дітей, які проживають в цих сім'ях. І тому в рамках цієї програми «Турбота» були виділені і в цьому році кошти для підтримки дітей з числа сімей загиблих.
Інше питання – оздоровлення та протезування. Останнього потребують 20 учасників антитерористичної операції. Стільки стало на облік. 41 демобілізований може розраховувати на санаторно-курортне лікування. Але поки що жоден не скористався цією можливістю. Причина – відсутність інформації. Військові скаржились на те, що часто самі працівники з установ соцзахисту не володіють потрібними даними. Тому цю проблему потрібно вирішувати терміново. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Акцією «Краплина крові рятує життя», відзначує День донора у Миколаєві. Близько 300 містян – це волонтери, громадські активісти, чиновники, працівники великих підприємств – прийшли зранку до обласної станції переливання крові, аби долучитися до благородної справи. Віце-губернатор Миколаївщини Оксана Янішевська свій робочий день розпочинає не в кабінеті, а тут, в медичному закладі. Кров здає не вперше, тому процедури не боїться. Та закликає долучитися до акції. Рекомендую всім проявити свою позицію гуманно і здавати інколи кров для того, щоб комусь вона врятувала життя. За минулий рік в лікарській установі здали кров 12 тисяч миколаївців, ще 4 тисячі – плазму. Медики кажуть, запасів препаратів вистачає. Втім, новим донорам завжди раді. Ми працювали всі в мирне час, обезпечили лікарні, роддома, дитинство. А зараз присоединилися ще й ранені хлопці, які їх привозять. Звісно, вони теж потребують донорської крові. Ми повинні присоединятися таким акціям, тим більше політики, чиновники, і показувати примір для того, щоб бути з людьми і йти навстрічу тим, хто сьогодні нуждається. Процедура здачі крові недовготривала та навіть корисна, наголошують медики. Після ретельного обстеження потенційного донора та консультацію терапевта людина допускається до спеціальної зали. За один раз береться 450 мл крові. Я всіх закликаю, приходьте, здавайте, не бійтеся, кров відновлюється, ви себе почуваєте не, я не скажу, скільки мені років, але я відчуваю себе в душі і на 30 років. Акцію «Краплина крові рятує життя» планують подовжити. Принаймні на тиждень. Списки на здачу вже подали трудові колективи 5 великих підприємств. До благородної справи також долучаться держслужбовці, вчителі та силовики. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей відбулось свято. 6 вихованців закладу поїхали до своїх нових родин. Свято сьогодні і у творчої групи програми «Шукаю батьків», адже 4 дитини з 6 були її героями. Останні хвилини чекання, здається, не закінчаться ніколи. Ось-ось прийдуть батьки і почнеться нове життя, сповнене нових вражень і сподівань. А на згадку про центр реабілітації залишаться іграшки і добрі побажання директора центру Світлани Клюко. Разом з двома моїми тезками, Катеринами, загадуємо бажання, щоб все у дітлашні склалося щасливо у нових родинах. І нарешті, омріяна зустріч, перші обійми, розмови. Це наш член сім'ї, і ми вже її сильно полюбили. Тому що діти отримали шанс зростати в справжніх дружніх родинах, радіють всі. Ми дуже радуємося, коли ці діти виростають в сім'ях, і вони, в принципі, з цих сімей не виходять. Вони виходять заміж і залишаються в сім'ях. Це дуже благородно, дуже приємно. І я вважаю, що люди, які беруть, ну, їм просто низький поклон до землі. А кроме этого, я хочу огромное спасибо и значение сказать государственным людям. Мы привыкли чиновники. Вроде бы как-то так сложно. Но хочу сказать, что это действительно большая, огромная работа. Работа, скажем так, органа опеки и попечительства. Я очень счастлива, что каждый ребенок приобретает семью. Я бы хотела, чтобы у нас в городе Николаеве было их миллион, этих домов семей два типа. Ну и поменьше, конечно, детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки. Зараз в Миколаєві 5 будинків сімейного типу і 13 прийомних сімей. Батьки роблять все для того, щоб діти, які колись були обділені увагою і любов'ю дорослих, почували себе в родинах спокійно, щасливо і затишно. Більше про родини, які прийняли до себе нових дітлахів, ви дізнаєтесь з сюжету в програмі «Крапки над І» на телеканалі «Миколаїв» у неділю, 21 червня о 19:00 вечора. Катерина Трегубова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Відтепер за кожним із районів Миколаєва, окрім Корабельного, закріплена частина території парку Перемоги. Таке рішення прийняв миколаївський міський голова Юрій Гранатуров і дав доручення керівникам районних державних адміністрацій особисто контролювати наведення ладу в зеленій зоні. Парк Перемоги розділили на 4 рівні частини. Одна з них перейшла під нагляд департаменту житлово-комунального господарства. Ця ініціатива мера продовжила традицію загальноміських суботників. Зокрема, за останні 3 тижні завдяки допомозі громадських небюджетних організацій був упорядкований міський пляж «Стрілка». І хоча за ним наразі не закріплені прибиральники, прибережна територія і досі залишається чистою. А щодо облагородження парку, то Юрій Гранатуров виокремив першочергові завдання на найближчі 2 тижні. Наша одна задача важна – вирізати повністю всю зеленку дикоростущу і покосити траву, для того, щоб просто парк просматривався і виглядав парком. В цьому основа парка. Далі, після того, як ми доб'ємося все-таки того і повернемо все на круги своя, наша задача зараз реально реалізувати плани по інвестиційним програмам. Завдяки інвестованим коштам та вже розробленим проектам у парку Перемоги з'являться нові куточки із каруселями, ще декілька спортивних зон та доглянуті клумби. А відповідальність за їх збереження міський голова делегує райдержадміністрації. Денис Іванов, Олег Хусаїнов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині виявили пункт розбирання викрадених в інших регіонах України автомобілів. В рамках циклу профілактичних заходів правоохоронці знайшли 4 транспортні засоби, які перебувають в розшуку. Ця робота ведеться із 1 червня. До співпраці долучені майже всі підрозділи органів внутрішніх справ України. Особливу увагу працівники Державтоінспекції приділяють перевіркам місць розукомплектування транспортних засобів, автомобільних стоянок та станцій технічного обслуговування. Так, правоохоронцями було виявлено 4 транспортних засоби з підробленими або знищеними номерами вузлів та агрегатів. 5 водіїв мали документи, що підтверджують право керування автомобілем з ознаками підробки. Посилена робота з розкриття аналогічних фактів триватиме на території Миколаївської області до 20 червня. Працівники Державтоінспекції звертаються до водіїв із проханням перевіряти документи на транспортні засоби перед купівлею, зокрема, звіряти номери вузлів та агрегатів, а найголовніше – накупувати транспортні засоби за довіреностями. Денис Іванов, ТНМ. І знову невиконання елементарних правил дорожнього руху призвело до трагедії. На автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу села Нечаяне відбулося зіткнення 2 легкових автомобілів. За попередніми даними, водій автомобілів Peugeot 107, виїжджаючи на головну дорогу з прилеглої території АЗС та не виконавши вимог дорожнього знаку «дати дорогу», допустив зіткнення з автомобілем «Chevrolet Aveo», який рухався головною дорогою в бік села Красне. З Ніколаєва їхали в Коблєво. Проїжджаю заправку перед Нечаяним, побачили, як від заправки мчиться машина Peugeot, не їде, а от дійсно мчиться на великій скорості. Попыталась притормозить, то есть как бы она шла нам в лоб. В результаті дорожньо-транспортної пригоди до медичних закладів з травмами різного ступеня тяжкості було доставлено водія та пасажира Peugeot 107. Водієві Chevrolet Aveo медична допомога знадобилася лише на місце пригоди, а ось його 2 пасажирів госпіталізовано. Державтоінспекція звертається до водіїв з проханням правильно вибирати швидкісний режим, не порушувати правил обгону, проїзду перехрест та маневрування. Ці елементарні правила допоможуть вам уникнути небезпеки і збережуть здоров'я та життя. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський зоопарк готовий допомогти зоопарку Тбілісі відновити колекцію тварин, яка була втрачена внаслідок надзвичайної ситуації, яка відбулася в Грузії на минулих вихідних. Про це у коментарях нашим колегам повідомив директор зоопарку Володимир Топчий. Як стало відомо, Миколаївський зоопарк колись підтримував співробітництво і обмінювався досвідом із зоопарком Тбілісі. Останнім часом зв'язок було втрачено, але він буде відновлений. І цими вихідними Миколаївський зоосад запросив городян та гостей міста на ніч у зоопарку. Подібна акція відбувається вже втретє, і з огляду на успіх заходу не в останнє.
Нічна екскурсія за осадом розпочалася рівно о 20:00. Відвідувачі мали змогу подивитися на життя тварин після настання темряви. В хачах зоопарку можна було натрапити на привидів і зомбі. На тих, у кого після подібної зустрічі ще не здали нерви, чекала психоделічна лотерея. Із контейнерів з тарганами, мишами, п'явками та іншою живністю можна було витягти лотерейний білет і отримати подарунок. Люди хочуть таких-то хороших действий, какого-то позитива хорошего. Устали от тревоги, от того, что нас окружает. И поэтому вот мы делаем вот такой праздник. Окрім звичайних ліхтарів, доріжки для відвідувачів підсвічували смолоскипами. Захід супроводжувався моторошними звуками. Кричать лягушки, рикають тигри. Вот ходят всякие ряженые страшилки, сейчас еще их увидите. Вот тигр гуляет по зоопарку, вот так что. Біля входу в зоопарк розгорнули велику сцену, на якій виступали артисти коледжу культури і мистецтв, театру «Феєрія», шоу-балету «Каприз», артисти молодіжного театру «Стук». Останні, до речі, виступили у ролі живих скульптур. Також на відвідувачів чекав виступ індійців причорноморського клубу «Дакота». Величезне враження на гостей зоосаду справив мах і чародій Фокославик, котрий, окрім іншого, поділився з відвідувачем шоу деякими таємницями професії чарівника. Мы подходим к одной из девочек и говорим, а ты хотела бы быть ассистентом? Мам! Хотела бы. Но в тот момент, когда я ее спрашивал, заметьте, я подошел этой стороной, да? И достал незаметно правой рукой яйцо и держу его, соответственно, непринужденно и незаметно. Впечатлили костюмы очень красивые, танцы. А еще мне понравился фокусник, особенно его танец вот с шариком. Со светом. А, ну, зомби, которые здесь ходят, очень интересно. Феи красивые были. С сыном, с подружками, с друзьями, с дочкой. Но они своей компанией ходят. Мы каждый год посещаем. В прошлом году стартовала эта акция. Вот мы решили, что будем поддерживать наш зоопарк. Завершилось свято довгоочікуваним фаєр-шоу. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. 15 червня – день народження українського кіноактора, кінорежисера, сценариста Івана Миколайчука. В кіно він зіграв 34 ролі, написав 9 сценаріїв і на його ж рахунку – 2 режисерські роботи. У колишньому УРСР Іван Миколайчук носив таврони благонадійного. В кіно дебютував ще студентом у курсовій роботі Леоніда Осики «Двоє». Загальне визнання Миколайчукові принесли ролі молодого Шевченка у фільмі «Сон» та Івана Палійчука у «Тінях забутих предків». Робота сценариста розпочалась з фільму «Білий птах із чорною ознакою». У 79-му отримав дозвіл на зйомки фільму «Вавілон-20» за романом Василя Земляка «Лебедина зграя». В ньому Миколайчук виступив і сценаристом, режисером, актором і навіть композитором. У 1980-му картина здобула приз за кращу режисуру на Всесоюзному кінофестивалі у Душанбе. У 83-му Іван Миколайчук створив сценарій картини «Небелиці про Івана». Наступного, у 84-му, готувався до роботи над фільмом, але його заборонили і дозволили тільки восени 86-го. Через важку хворобу автор почати зйомки так і не зміг. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І Миколаїв вкотре підтвердив звання театрального міста. Завершився ювілейний 10-й фестиваль «Південні маски». Напередодні закриття театральні колективи, що брали в ньому участь, пройшлись парадом від обласного палацу культури до Каштанового скверу. А там вже розгорнули свою діяльність театри на вуличних майданчиках. Варто додати, що всі постановки, які презентували в рамках фестивалю протягом 10 днів, були абсолютно безкоштовними. Свою майстерність показати і на інших подивитися, може чого й навчитись. Так учасники фестивалю коротко характеризують свою участь у «Південних масках». А традиційний парад на честь закриття фестивалю – шанс показати городянам увесь розмах свята. Для мене цей фестиваль – це дуже класне событие. Чесно, я об'єднала всіх дітей, всіх театралів. Це великий опыт, колосальний. Для мене це дуже круто.
Під завісу фестивалю театральні колективи вийшли за рамки театральної сцени і підготували виставу «Під відкритим небом». Тут всі візитні карточки колективів. Тут концерт, площаді, вокальні, хореографічні, театралізовані номера, де представлена палітра практично всіх учасників цього фестивалю. Цього року участь у фестивалі «Південні маски» брали 680 акторів з України і ближнього зарубіжжя. Свої постановки миколаївським глядачам представили на суд театри з Бердянська, Лисичанська, Києва, Миколаєва, Білгород-Дністровського, Черкас та інших міст. Це і досвідчені трупи з великим багажом за плечима, і юнацькі та дитячі колективи. Наскільки приємно те, що із 13 городів приїхали творческие коллективы театральные и сегодня сделали шествие по Советской с тем, чтобы еще раз показать, что наш город и наша Николаевщина театральная. В очередной раз город Николаев доказал, что мы действительно театральная столица Украины, потому что Николаевщина и Кировоградщина – это родина театральных династий Табелевичей, Саксаганских. И я думаю, что Николаев сегодня гордо несет звание театральной столицы Украины. Як і будь-який фестиваль, «Південні маски» судило журі, яке складалося виключно із досвідчених театралів. «Південні маски» – це не просто позитивно, це не просто професійно. «Південні маски» – це надзвичайно якісний фестиваль, який дозволяє аматорським колективам розвиватися, показувати свою творчість і, найважливіше, знаходити нових друзів і знаходити нові ідеї. Всі учасники фестивалю висловлюють сподівання, що попри інформацію про закриття, він житиме і далі, адже це важливо не тільки для його учасників, а й для поціновувачів цього виду мистецтва. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. В неділю християни згадували пам'ять всіх святих, що в землі Руської просяяли. А в Миколаївському Свято-Симонівському соборі, який будується навпроти центрального стадіону, у нижньому храмі митрополит Миколаївський Очаківський, високопреосвященніший Пітірім відслужив першу божественну літургію. За нею спостерігала Анета Рашевська. Під радісні дзвони зустрічали владику настоятель Свято-Симонівського собору протоиерей Геннадій Діаков і миколаївці. Перша божественна літургія в нижньому храмі собору – це знакова подія для міста, адже після Божої служби церква набуває благодатної сили і стає святим місцем. Могутні стіни, таємнича полутемрява і відчуття того, що ти знаходишся поза часом. Є лише Бог, свята божественна літургія, ми – і всі святі в землі Руської просіявші, які теж тут і моляться у престола Божого за мир в усьому світі. У 1998 році митрополит Київський і всія України Блаженніший Володимир освятив перший камінь під будівництво нового Свято-Симонівського собору. І з тих пір собор потихоньку будується усім миром за кресленнями Старого собору. Ось чому так радісно відчувається сьогоднішнє свято. Адже це історичний день, початок нового життя могутньої церкви. І якщо нижній храм такий великий, то можна себе лише уявити, яким буде Свято-Симеоновський собор. З Духом Божим, який посвящає церкву свою, у священному часі, у священстві, тому що церков Бога жива, стол і утвердження істини. І вона буде з цими связями Духа Божого, який посвящає, утверждає і направляє нас в цілі влади, радості, спасіння. В чому допоможе нам Бог? Святі землі наші, і моліть Бога нам. Після божественної літургії у нижньому храмі Свято-Симеоновського собору навколо церкви відбулась урочиста хресна хода, яка завжди завершує престольні свята православних храмів. Аніта Рашевська, Антон Нівісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Новини спорту впродовж випуску. Миколаївщина зустрічає чемпіонат із художньої гімнастики «Україночка». 17 червня у Коблево стартують всеукраїнські змагання, в яких візьмуть участь спортсменки з усіх, без винятку, регіонів держави. Демонструватиме свої таланти і наша команда. А от чим дивуватимуть судді вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, дізнавався Денис Іванов. Миколаївська гімнастична школа вважається однією з найсильніших в Україні. Вона дала путівку в життя десяткам відомих спортсменок, серед яких олімпійські чемпіонки та призери світових турнірів. Більшість учасниць вітчизняної збірної – саме миколаївські гімнастки. Тож ініційований дитячо-юнацькою спортивною школою номер 3 чемпіонат «Україночка» отримав широку підтримку серед тренерів з усіх регіонів. Ми входимо в п'ятерку спортивних залів України. Вот по условиям мы стараемся все параметры выдерживать, чтобы наши дети ремонт делаем и так далее. Ну, и сугубо вы видите, здесь кроме ковров, и здесь только занимается отделение художественной гимнастики. Наразі художньою гімнастикою тут займаються близько 500 дівчат віком від 3 до 16 років. Більшість вже мають спортивні звання. Але на турнір досвідчені тренери відібрали лише 70 юних гімнасток. Одна із них – Єлизавета. У спорті вона вже майже 9 років. Неодноразова призерка найпрестижніших чемпіонатів, кандидат у майстри спорту. На турнірі «Україночка» бажає в черговий раз довести собі, що може все. Я хочу зайняти перше місце і стати краще для себе, щоб побачити результат з минулих соревновань. Інтенсивна підготовка до чемпіонату «Україночка» у спортивній школі ведеться протягом 3 місяців. Тренери налаштовують своїх вихованок як на індивідуальні виступи, так і на колективні. Намагаються встигнути якнайбільше, бо конкуренція буде неабияка. Приезжает очень много гимнасток, 350 у нас, более 350 участников, более 30 команд. Поэтому мы ждем, очень трепетно относимся к этому всему. Більш детально про сам чемпіонат «Україночка» ми розповідатимемо у наших наступних випусках ТНМ. Безпосередньо із місця події. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ну що ж, нам залишається побажати нашій команді лише вдалих виступів і перемоги на ось цьому спортивному заході. Все на сьогодні і на даний момент. Я з вами прощаюся і бажаю гарного, приємного вечора з телеканалу «Миколаїв» і аби день наступний приніс лише ось такі лише гарні, позитивні новини. Тримаємося!